Для сирно-гарбузових книдлів мені знадобляться ось такі інгредієнти: 300 г самого гарбуза сирого, 300 г сиру, борошно, скільки вбере, одне яйце, трішки вершкового масла, столова ложка маку і трішки солі. Займуся гарбузом. 300 г гарбуза очищеного нарізаю на невеличкі шматочки. Тепер мені знадобиться сотейник або кастрюлька з товстим дном. Відправляю сюди гарбуз. Гарбуз заливаю склянкою води, мілілітрів 350-400. І потрібно зварити гарбузове пюре. Відправляю на вогонь. Та дам закипіти. Поки готується гарбуз, приготую підливу. В сковорідку відправляю 50 г вершкового масла. Розтоплюю вершкове масло. Пінку з масла збираю. У гаряче вершкове масло додаю 1 столову ложку маку. Перемішую. Обсмажую буквально хвилинку-другу. Готую гарбуз до готовності. Це може зайняти десь приблизно хвилин 15, аби гарбуз став м'яким. Тепер воду з гарбуза потрібно злити. І гарбуз пробити блендером в однорідне пюре. Це можна зробити за допомогою блендера або ж перетерти через сито. Ось таке пюре у мене вийшло. Тепер пюре потрібно повністю охолодити, так як гаряче пюре вбирає дуже багато борошна, і книдлі тоді будуть такі гумові, тверді, нам не потрібно. Тому повністю охолоджуємо пюре. Перекладаю пюре до мисочки, в якій буду далі замішувати тісто, і в цій мисочці і буду охолоджувати пюре. Перед тим, як замішувати тісто, ставлю каструлю з водою на вогонь, аби вода закипіла. Тепер до гарбузового пюре додаю трішки сиру. У мене сир ось такий м'якенький, пробивати блендером чи перетирати його через сито не потрібно. Додаю сир до гарбуза. Сюди ж додаю одне яйце, трішки солі і перемішаю. Тепер потрішки вводжу борошно. Борошна може в когось піти трохи більше або менше, так як у всіх різний сир, різний гарбуз. Орієнтуйтеся вже на тісто. Але теж не потрібно додавати зайвого борошна, аби книдлі були пухкенькі, а не резинові. Ще трішки борошна. Ось таке однорідне тісто має вийти. Тісто я замішала, тепер залишаю його десь на 10 хвилин, поки закипить водичка. Вода закипіла, додаю трішки солі. І
тепер починаю формувати книдлі. Мокрою ложкою беру потрішечки, ось десь такі книдлі формую, продовгуватої форми. І знову ложка у воду і формую. Перемішую. І як тільки книдлі всі повспливають догори, готую рівно 3 хвилини, аби їх не переварити. Ну от, книдлі і проготувалися 3 хвилини. Все, тепер відсіджую їх. Перемішую і книдлі готові. Ну ось такі смачненькі яскраві книдлі в мене вийшли. Вони виходять не солодкі. Можна ще зверху за бажанням присипати цукром, якщо бажаєте, щоб книдлі були солодкі. Ну і як завжди покажу, які всередині.